бачимо, що у вас вийшло. Як ми його висмалили. Нехай лежить на грілках, не чіпайте. Покажемо, як вийшло. Клеенку ставим для того, чтобы чистым ставом не ложить на грязный доску. Все. Пещерука посмалена, тогда домываем пещерку и выложим все. Ну ось так у нас получилося. Таке сальце хороше. Гарно висмалене. Срізопрутка. Ну все, будемо розбирати. Все, готові носити. Знімаємо щоки. Побачимо, яке тут сало. Ну таке пухнасте ж було би, правда? Ні, сумка гарна. Ось так. І спокійно проводимо, не боїмося. Щами обрізали.
другої сторони до хати. С салом и мясом ложим туда тряпочку. Даже если кровь выступает, оно упитывает, потом все чистенько. Ну и так чисто.